А далі про те, як голос одного може протистояти всьому світові. Відзавтра в українському прокаті стрічка «Ціна правди» про британського журналіста Гарета Джонса, який перший під власним іменем розповів про голодомор в Україні. Однак тоді у смерть мільйонів від кривавого радянського режиму не повірили, а дарма. Тож водночас із фільмом вийшла і добірка його статей, перекладених українською. Еман Тонюк про те, чому світовій спільноті варто час від часу нагадувати історію геноциду. Я взяв інтерв'ю у Гітлера і планую взяти у Сталіна. Він – реальна особа і справді брав інтерв'ю у Гітлера, у вдови Леніна і низки тогочасних світових лідерів. Проте уславився Гарет Джонс не цим. Ось так завдяки цьому журналістові між рекламою меблів і зубної пасти, дрібним шрифтом у кілька стовпчиків світ почав дізнаватися про геноцид українського народу. Селяни вбивають коней, щоб з'їсти. Селяни сплять по дев'ятеро в кімнаті, у селах, у нетрях колись багатої України. Порожні обійстя. Їхні власники померли від голоду чи втекли. Мене повели до сільської ради. Там були двоє дітей, одна дитина мала великий опухлий живіт. Гарет Джонс описував голодомор у найавторитетніших світових виданнях. Цьогоріч в Україні всі ці статті зібрали докупи, переклали та надрукували окремою книжкою. Ось подружжя видавців Марина та Ігор Женченки і викладачка університету Шевченка Ярослава Прихода. Вони утрьох зорганізували проєкт. Гарет Джонс – це британський журналіст. В Україні він був тричі – 30-го року, 31-го і 33-го. Це унікальна людина, це людина, яка донесла до західного світу, що таке голодомор в Україні. Проти нього була організована ціла кампанія на знищення того, про що він написав. І його визнали брехуном. Радянські пропагандисти спочатку знищили його кар'єру. Від Гарета Джонса відвернулися усі колеги і видання, з якими він співпрацював. За рік до 30-го дня народження журналіста застрелили. В житті кожного чоловіка настає мить, коли він має обрати справу важливішу за життя. Прем'єра фільму «Ціна правди» про історію Гарета Джонса в Україні відбувається майже водночас із виходом книги. Я зараз в вагоні метро, він поки нікуди не їде, це депо. І сьогодні тут розклеюють постери з фільму «Ціна правди», щоб всі пасажири в дорозі могли почитати про Гарета Джонса. Поліна Толмачова серед перших бачила «Ціну правди» ще до офіційного виходу у прокат, бо працює у великій компанії телепродакшену. Для міжнародної аудиторії це дуже сильний фільм. Дуже велика частина фільму, вона знімалась тут, в Україні, в Харкові, у Київській області, Києві. Разом з британцями і поляками працювали українські кінематографісти. Вона каже, історію Гарета Джонса мав би знати кожен українець, просто тому, що це наша з вами історія. Та й міжнародній спільноті буде цікаво подивитися кіно, в якому світ вдає, що не бачить, як тоталітарна імперія знищує українців. Ема Антонюк, Євген Задоя та Сергій Семенченко. Програма «Вікна СТБ».